В Україні 8. Ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Нові зведення з передової. Двоє українських військових поранені попередньої доби на Сході. Російські окупанти і далі ведуть вогонь по позиціях об'єднаних сил з гранатометів та кулеметів. За добу зафіксовано 43 порушення режиму тиші. Зранку бойовики вже тричі обстріляли околиці Павлополя та Водяного. І вперше за кілька місяців противник застосував системи залпового вогню «Град». Розриви снарядів зафіксовані біля Світлодарська, повідомили у штабі. Дотримуватися мінських угод, укотре закликали Росію в Держдепі США. Відповідну заяву оприлюднила у Твіттері речниця відомства Гізер Нойерт. Вона зазначила, ОБСЄ виявило на сході України 4 нові російські комплекси радіоелектронної боротьби. А це доказ того, що Кремль безпосередньо бере участь у конфлікті. Тож Нойерт наголосила, Москва має виконувати свої зобов'язання і вивести війська з українських територій. Майже мільйон євро наступного року виділить Литва на підтримку Донбасу. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Олександр Куць після зустрічі з послом Литовської Республіки в Україні. За ці гроші планують відновити школи, водогони, контрольно-пропускні пункти. Остаточне рішення, на які саме проекти спрямують фінансову допомогу, ухвалить литовський уряд. Мітинг проти виробництва «Хутра» відбувся напередодні в Києві під стінами Міністерства екології. Активісти вимагали заборонити в Україні шкуродерні. У більшості європейських країн хутряні ферми вже давно поза законом, а в Україні відкривають все нові й нові. Репортаж Ольги Клюєвої. Вони дуже ніжні тварини. Вони привітують, як собаки, грають, як коти. Арні і Крістоферу пощастило. Цих лисенят волонтери викупили із житомирської шкуродерні, і тепер вони домашні улюбленці. Та понад 160 тисяч їхніх пухнастих родичів щороку в Україні знищують заради виробництва хутра. Більшість цих бізнесів насправді знаходиться в тіні, і за приблизними нашими підрахунками, насправді кількість цих тварин може сягати мільйону. Вбивається кожен день 1750 тварин. Активісти у розпачі. Після заборони виробництва хутра в 12 європейських країнах шкуродерні з Євросоюзу намагаються перенести в Україну. Дві фабрики вже переїхали з Нідерландів на Житомирщину. Факти вже перед нами. Ми бачимо, що переміщення розпочалося. Це відбувається тихо, але ті факти, що вже відомі, в Сінгурах, селище Сінгури Житомирської області, відкрита голландська шкуродерня. Я там був, громада там повністю проти, збільшились захворювання, забруднюються ґрунти, викидаються викиди. Ми тут з мирною метою звернутися до міністерства, сприяти і підтримати цю петицію своїм авторитетом. Представники Мінекології пообіцяли підтримати активістів на законодавчому рівні. Під петицією про заборону виробництва хутра в Україні вже зібрано понад 5 тисяч підписів. Серед підписантів – зірки української естради, актори, літератори, громадські діячі та представники релігійних громад. Убійство любого живого существа – це якби дійство, за яке потім прийде неблагий результат і скажеться на чоловічській житті. Також від використання хутра в своїх колекціях відмовились 9 українських дизайнерів. Якщо хтось тішить себе ілюзіями, що вона носить норкову шубу, тому що це статусно, дорого і багато, то це вже давно не так. Якщо ви поїдете в Європу і пройдетеся в хутряній шубі по вулиці, то це про вас нічого хорошого не буде казати. Ольга Клюєва, Валентин Беліч, новини, телеканал Інтер. А в Одесі розгортається скандал довкола цирку. Як виявилося, глядачів там розважають тварини, занесені до червоної книги, зокрема, бурі-ведмеді. До цирку з перевіркою заявилася екоінспекція. Що з цього вийшло, розкажуть мої колеги. Мавпи, акробати та ведмеді на гіроскутерах. Уже півтора місяця в одеському цирку гастролюють білоруські артисти зі своїми вихованцями. Весь цей час зоозахисники намагаються довести, що це незаконно. Ще від минулого року в Україні не можна використовувати пересувні звіринці. А бурих ведмедів, як червонокнижних тварин, взагалі заборонено виводити на арену. У цих медведів немає постійного місця жительства, вони переїжджають з місця на місце. В жарких вагончиках їх тащать з одного місця на інше. Звісно, це здивовано.
издевательство. Активісти звернулися до екологічної інспекції, щоб її співробітники зобов'язали цирк припинити виступ, а ведмедів відправили до реабілітаційного центру. Стаття 90 адміністративного кодексу України гласит о том, что если используется краснокнижное животное в каких-то целях, то она предусматривает конфискацию данных животных. Під час перевірки співробітники цирку показують приміщення з чотирма ведмедями. Активісти одразу ж заявляють про порушення. Немає нормальної вентиляції, температурного режиму не дотримуються, а клітки занадто тісні. Норма по законодательству України 30 квадратних метрів на одне животне. Озвучив дресировщик, що тут клітка 3 на 3. Але ще більше мене возмущає те, що представник державного цирку способствує тому, щоб в Україні нарушались закони України. У цирку кажуть, готові заплатити штраф, але припиняти виступи не збираються. Мовляв, контракт із білорусами підписували київські колеги. Тож питання до них. Є договір між цирковою компанією України і білоруським цирком. Вони у нас орендують приміщення, тому не нам вирішувати всі питання. Винним себе не вважає і дресирувальник з Білорусі. Мовляв, якщо в Україні таких тварин заборонено використовувати в шоу, чому тоді його не зупинили? Если бы ваш закон работал, я бы сюда не заехал бы. Меня пропустила граница. Одна граница пропустила, меня пропустила вторая граница. Перевірятимуть цирк екоінспектори до п'ятниці. І вже тоді повідомлять, що планують робити далі. А поки що обмежилися короткою заявою, що порушення справді є. Юлія Касян, Андрій Анастасов, Ігор Михонушин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. Сім десятків людей стали жертвами повені в Індії. Негода вирує в штаті Керала. Зливи там не вщухають від початку тижня. 5 аеропортів регіону не працюють. Уперше в історії тамтешній владі довелося відкрити усі дамби на річкових водосховищах. 5 000 місцевих жителів евакуювали. До того ж, Керала втрачає туристів і зазнає мільйонних збитків. Штат відомий піщаними пляжами, а також плантаціями чаю, кави та спецій. За чистотою в одному з французьких парків тепер стежитимуть ворони. Птахів натренували збирати дрібні відходи і зносити до смітників. Як це вдалося дресирувальникам і чого пернаті можуть навчити людей? Дивіться далі. На варті чистоти в тематичному парку П'ю-Дюфу, що на заході Франції, незвичайні прибиральники. За порядком відтепер тут стежить загін із 6 ворон. Їх навчили підбирати дрібне сміття, недопалки, обгортки, папірці і зносити до спеціальних скриньок. Коли птах кладе туди свою здобич, отримує смачну винагороду. Ворони – товариські птахи, які зазвичай живуть з граями, до того ж дуже розумні. Якщо ворона зрозуміла, що за кожен папірець отримуватиме смаколика, то готова працювати так цілий день. Пернатим вдавалося кілька разів обдурити свого тренера, отримавши їжу за шматочки простої деревини. Проте таке трапляється нечасто, каже дресирувальник, адже ворони – старанні учні і попри їхню репутацію можуть підбирати не лише те, що блищить. Мені ці птахи завжди подобалися, та зазвичай їх недооцінюють. Тепер люди можуть поглянути на їхні таланти з іншого боку, і це мене тішить найбільше. Є у птахів санітарів і глобальніша місія – виховувати людей. Адже хіба можемо ми зватися розумними істотами, якщо навіть ворони знають, куди треба кидати сміття? Насправді, коли птахи збирають недопалки, це ненормально, бо це мають робити люди, ось що ми хочемо показати. Охайні птахи відвідувачів парку вражають і надихають. Таке видовище змушує замислитися, а що ми можемо зробити, аби планета стала чистішою. Прекрасна ідея. Птахи показують, що ми маємо робити. Це чудово. Фахівці в П'ю-Дюфу працюють з воронами не перший рік. Ідея долучити пернатих до прибирання з'явилася під час традиційних пташиних шоу, які влаштовують у парку. Там ці птахи підбирали троянди і дарували їх глядачам. Хоча тепер їхнє завдання не таке приємне, дресирувальники запевняють, для ворон це гра, від якої вони отримують задоволення. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Свіжу порцію новин готуємо для вас на 9-ту. Залишайтеся на Інтері.